Благослови, смолка, горцы, смертью смерть подолгал, и твим шел гробава, життя даровал. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть подолал, и тим шел гробава, життя даровал. Christ is risen from the dead, by that he conquered death. И тим, що в гробах життя дарував. Мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Замерзи собі спасіння душ наш, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Замири суд світу, добрий стан, сиди Божої церкові, з'єднання всі, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. За святий храм, сиди, що з вірою побожністю і страхом Божим ходь до нього, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, папа. Господи, помилуй. Місто це і за кожне місто країну, за тих, що вірою живуть у неї, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. За добре поріття заражаю плоді земні, що все мирні, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожуються, не дуже страдаючих, полонених, і за спасіння, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. Божої Ігоря і за блаженну пам'ять його, що просилися йому всяке прорішення добровільному, недобровільному, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христовому, оселити душу його в країні живих, місці світлому, де всі святі праведні почивають, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. Щоб визволити з нами досягти скорби, гніву і нужди, Господеві, помирімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятуй, чисто, преблагословену, славну владичцю нашу, Богородицю і Пресвяту Діву Марію, з усіма святими помінувши саме себе один одного і все життя наше Христові віддаймо. Помилуй, Господи. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні. Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишні. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний Ти,
изволив ти спасіння нашого ради воплотитися. Відствовать Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'яти бути, Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти один у Святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас. Господи, помилуй. Open, say, your mercy, protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Remember, most holy and immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God and ever-Virgin Mary, together all the saints, let us command ourselves in one mother, who light of Christ, our God. O you, O Lord. For your good and loving God, we give glory to you, Father, Son, Holy Spirit, now and forever, and ever. Amen. Come, let us sing joyfully to the Lord. Let us acclaim God our Savior, Son of God, wonderful in the saints. Save us who sing to you, Alleluia. Let us come before his face with praise and acclaim him in psalms. Son of God, wonderful in the saints, save us who sing to you, Alleluia. For God is the great Lord. You, Alleluia. Премудрість просим. Прийдіть, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо тобі, Алілуя. Вибиною мудрості чоловіко любно все управляєш, і корисне всім подає єдиний Творче. Упокой, Господи, душу слуги Твої. Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Тебе і захорону, і пристановище маємо, і ласкаву молільницю до Бога, якого ти народила, Богородице безневісна, вірник спасіння. Блутий святий, це Боже наш, тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, помилуй.
святы, бессмертны. И ныне, и повсякчас, и на веки вечные. Аминь. Святый, бессмертный, святый, бессмертный, Всім премудрість будьмо вашні. Душі у блаженстві перебувати будь у блаженстві. Господи, підніс я душу мою, душі їх у блаженстві перебуватимуть у блаженстві. До Солунян послання святого апостола Павла, читання. Будьмо вашні, браття. Не хочемо залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії, бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі,